Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головне. В офтальмологічному відділенні обласної університетської лікарні працівники СБУ та прокуратури проводили спецоперацію. Сьогодні до Тернополя потяги з Одеси приїжджали з запізненням на 4-5 годин через аварію, яка трапилася вчора на перегоні Іванівка-Веселий Кут. У Тернополі репрезентували артбук, де зібрані історії переселенців, які живуть у 10 містах України. А тепер про це та інше детальніше. В офтальмологічному відділенні Тернопільської обласної університетської лікарні працівники СБУ та місцевої прокуратури проводили спецоперацію. Це нам підтвердили у місцевій прокуратурі. Деталі спецоперації наразі не повідомляють. На даний час слідчі дії тривають, тому будь-які коментарі стосовно даної події буде надано згодом. Допоки тривали слідчі дії, персонал відділення у приміщення закладу нас не пускав. На кого? Дозвольте нам зайти? Ні. Чому? Відкрийте, будь ласка. Наші кореспонденти під час спецоперації в університетській лікарні зателефонували до керівника медзакладу Василя Бліхара. У вашій лікарні сьогодні проводили СБУ та спільно з прокуратурою обшуки. Чи це правда? Правда. Я не можу коментувати, тут не до мене звертається. Про результати спецоперації в офтальмологічному відділенні університетської лікарні ми намагатимемося дізнатися більше завтра. Тернополянин, якого покусав кіт, в котрого був сказ, проходить курс щеплення. Чоловікові 48 років. Зараз його життю нічого не загрожує. Як повідомила завідувач Тернопільського міського відділу обласного лабораторного центру МОЗ України Богдана Козар, на вулиці Миколинецькій Бічній тернополянин орендував гараж. Там утримував кота. На кілька днів тварина зникла, а коли повернулася, поводилася агресивно. Коли чоловік намагався зловити кота, той кинувся на нього і покусав. Сталося це 25 червня. У той же день тернополянин звернувся до працівників Тернопільського міського відділу обласного лабораторного центру. 26 червня дружина травмованого принесла мертвого кота до державної лікарні ветеринарної медицини, щоб перевірити, чи був у тварини сказ. Того ж дня за результатами експертизи лікарі діагноз підтвердили. Особа, яка потерпіла від покусу відомої тварини лика, має сказ, підлягає на проведення щеплень. На даний час вакцина проти антирабічної гамоглобулін є, людина госпіталізована і приймає щеплення. Щеплення приймається на нульовий день, на третій, на сьомий, 14-й, 30-й день, як потрібна ревакцинація, це на 90-й день. Вакцина купується за кошти з місцевого бюджету. В 16-му році ми ще отримували з держбюджету, це було безкоштовно, а тепер відповідно ми звертаємося до міської ради, вони виділяють кошти, і лікувальні заклади закуповують вакцину. Зазначу, за словами начальника міської державної лікарні ветеринарної медицини Тернополя Андрія Полоси, надзвичайна протиепізоотична комісія при Держпродспоживслужбі після покусу тернополянина, котом в якого був сказ, на 2 місяці ввела карантинні обмеження на вулицях Миколинецькій та Миколинецькій Бічній. Там безкоштовно проводять щеплення тварин і собак від сказу. Затверджено комплексний план по ліквідації даного захворювання. Це перше питання, це є обов'язкова і безкоштовна вакцинація собак-котів в даній неблагополучному пункті і в загрозливій зоні, а так само і одночасно йде міська державна лікарня, вакцинує і всіх інших тварин, які в межах території міста Тернополя. Проводиться роз'яснювальна робота серед населення по питанню небезпечного захворювання сказ. Ну і так само залучена бригада по відлову цих бродячих тварин товариство «Зооцент», які мають зафіксувати тварину і щоб ми могли провести вакцинацію. Миколинецька – це є промислова зона, там було не поодиноко, що і забігав лис, що і таке може бути. На даний час на міській державній лікарні ветеринарної медицини є достатньо вакцини в межах 800 доз, які отримують з Києва.
вона є безкоштовна, і люди можуть, жителі міста Тернополя, можуть до нас звертатися по питанню вакцинації і собак, котиків. Ми сформували 3 бригади, які виїхали на неблагополучну зону і на загрозливу, які йдемо подвірно і вакцинуємо від сказу. Із запізненням на 4-5 годин сьогодні прибували потяги на Тернопільський залізничний вокзал. 6 поїздів, які приїхали пізніше, курсували з Одеси, повідомила працівниця довідкового бюро вокзалу Катерина Ткачук. Причиною кількагодинної затримки стала аварія, яка трапилася вчора біля села Путилівка на Одещині. 12 вагонів потягу лягли на бік та ще у 12 відірвало ходову частину, підтвердила прес-секретар Одеської залізниці Ганна Канцер. Подія сталася о 14:18 на перегоні Іванівка-Веселий Кут. Травмованих немає. В Тернопільській обласній бібліотеці для дітей фінішував соціальний проект для переселенців, які проживають у Тернополі «Файне єднає». Він діяв із жовтня 2017 року до липня 2018. Протягом цього часу організатори залучили до пізнавально-освітніх, культурних, туристичних заходів 1239 мігрантів. Завершили проект створенням артбуку «Валіза» – рукотворного альбому особистих історій переселенців, які живуть в 10 містах України. Проект з інтеграції переселенців грандовий. Конкурс виграла обласна бібліотека для дітей. Впроваджувався за сприяння Міжнародної організації з міграції. Від Євросоюзу виділили 320 тисяч гривень. У Тернополі проект реалізовували 10 місяців. В рамках проекту було проведено понад 130 заходів. Ну, найцікавішими, наймасштабнішими – це, напевно, були заходи, які сприяли правовій обізнаності переселенців, тобто оформлення документів. У нас був цикл мандрівок туристичними стежками Тернопілля. Тобто ми ознайомлювали людей з нашими красивими родзинками нашого краю. Багато було народознавчих заходів проведено, де ми ознайомлювали людей з тими традиціями, які є в нашому краї, тому що багато з них цього не знали. Катерина Любар з Луганщини. Отримавши в зоні АТО вогнепальне поранення, втратила руку. Жінка сама виховує 3 дітей. Каже, що психологічну і соціальну підтримку відчула на проєкті «Файне єднає». Всіх «Файне єднання», робили вони турпоход, саме більше мені він сподобався. Ми приходили ще, тут робила ця бібліотека на Миколая, робили конкурси тут для дітей, робили подарунки, дуже гарні подарунки, я їм вдячна. Дуже гарно зустріти таких людей, які підтримують тебе. Це артбук «Валіза», зроблений спеціально для проєкту «Файне єднає», для проєкту соціальної інтеграції переселенців. В цьому артбуці 10 доль особистих біографій і їх творчого втілення. Підготували його бібліотекарі 12 тернопільських бібліотек. За кілька хвилин відкриваємо. Декупаж на валізі виконала тернопільська майстриня Галина Шляхта. Поетичне оформлення бібліотекарки Люби Малецької. Працювала, старалася. Автор повинен читати не тільки книжку, як пересічний читач, а бачити те, що закладено, закодовано між рядками. І хотілося передати не тільки словами, а ще й емоційно. І, як виявилося, вдалося. Артбук подорожуватиме у ті міста, в які переселилися його герої. З 10 міст «Валіза» побувала у Києві та Житомирі. Перед тим, як створювати цей артбук, ми оголосили конкурс «Есе успішних історій інтеграції переселенців в місцеву громаду». Ми хотіли залучити 10 міст України, тобто взяти по одній історії з кожного міста учасника. І ми вибрали 10 найяскравіших. Діана Гула з Вугледара Донецької області. Її історія серед 10 в артбуці. Дівчина оселилася в Тернополі, тому в альбомі представляє «Файне місто».
У мене зараз є можливість людям розповісти свою історію. На цій сторінці ми бачимо чудову просто картину от Інни, майстрині, яка побачила мою історію і передала свої відчуття. І мені дуже приємно цей котик помаранчевий, дуже подобається її малюнок. Я бачу тут така традиційна доріжка, вишиванка, калина, також це символ жіночності, я так розумію. А тут моя біографія, тут з якого я міста, тут де я зараз живу. Ну, тут моя історія і чудовий душевний вірш Любові Малецької. Світлана Шумна, Юрій Багий, новини. 20 військовослужбовців Тернопільської військової частини А-3215 взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Мото нескорених», який проводиться на підтримку військовослужбовців і ветеранів Збройних сил України, які зазнали поранень під час бойових дій і у захисті територіальної цілісності України. Конкурс зараз проводиться в усіх військових частинах, з'єднаннях, формуваннях Збройних сил України. Конкурс «Мото нескорених». «Мото» – це в переводі означає як гасло. Значить, мета конкурсу наступна. Значить, кожна військова частина знімає відеоролик із певними, ну, специфікою своєї військової частини. І, відповідно, цей ролик присвячений всім пораненим, отримавших травми під час проведення антитерористичної операції. Відповідно, всі відзняті ролики, які будуть в військових частинах, будуть відправлені на конкурс. І, відповідно, який ролик займе, кажуть, краще місце, відповідно, та військова частина отримує певний приз. І підрахували вартість збитків, яких завдала злива у селі Угринь Чортківського району. Загалом постраждало 8 домогосподарств, повідомила голова Заводської територіальної громади Людмила Павлінська. Стихія пошкодила дах житлового будинку та два мости. Також через зливу затопило підвали 6 домівок. Дощова вода принесла у село сміття, сильний вітер повалив дерева. Кошти для компенсації збитків виділять із місцевого бюджету, каже голова Заводської ОТГ Людмила Павлінська. Збитки підраховано орієнтовно від 300 до 1000 гривень на одне домогосподарство, в залежності від пошкоджень. Так, якщо це шифер, це підраховано суму, яку затрачено на заміну шиферу. Якщо це город, то орієнтовно там гривень 500-600. Якщо це там затопило пшеницю, так само. Людям одним змило пісок щебінь, вартість щебінь піску прораховуємо. От приблизно десь в таких межах. Зазначу, злива в селі Угрин пройшла 29-30 червня. А 14-15 липня відбудеться загальноукраїнська проща Доморізького духовного центру «Зарваниця». Член організаційного комітету отець Орест Павліський повідомив, що прибудуть паломники із Польщі, Італії, США, Канади та з усіх областей України. У прощі візьмуть участь глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, а також голова єпископської конференції Італії кардинал Гвальтьєро Басетті та апостольський нунцій в Україні Клаудіро Гуджеротті. Відбудеться похід зі свічками від парафіяльної церкви до чудотворного місця, де пройде молебень. Цьогорічна проща є унікальною в тому, що вона приурочена річниці 1030-й хрещення Русі України. У нас в цьому році є запрошено дуже багато гостей з Риму, духовенства, які приїдуть, підтвердили свою присутність. Відповідно, буде духовенство представлено і наш єпископат нашої церкви. Перша частина – це є піша хода, яка виходить до Зарваниці з Тернополя у п'ятницю. 13-го числа ми виходимо від Катедрального собору. Проща триває 2 дні. Фактично ділимо для того, щоб було людям зручно йти. Піша хода – це жертва, яку люди приносять в наміренні за мир в Україні, за спокій в родинах і за свої особисті намірення. Відповідно, піша хода буде важливою для нас в тому, що ми в цьому році в кожній групі буде духовна особа, священник, який буде супроводжувати тих прочан, які будуть йти в групі. Важливою програмою для нас, як для молоді, для представників молодіжної комісії, є 3 етапи програми зустрічі. Перше – це є зустріч нашого глави і церкви, патріарха
Шевчука Святослава з молоддю о 16-й годині у суботу. В цьому році також ми розпочинаємо так звані зарваницькі зустрічі. Це молодіжна комісія нашої архієпархії у співпраці з Зарваницькою ініціативою, громадською організацією, проводить відкритий університет, де будемо брати до уваги проблематики сучасної молоді. Відповідно, в цьому році ми починаємо з проблеми міграції молоді. І завершальним є велика мистецька програма, яка буде вночі, в перший день в суботу розпочинатися. Це концерт буде в цьому році за участі всіх представників семінарій нашої церкви. Прочани збиратимуться 13 липня біля Катедрального собору, вирушатимуть о 8:30. Організатори рекомендують взяти з собою особистий посуд, намет-спальник, зручне взуття, головний убір та вервичку. Хода зупинятиметься на перепочинок у Мишковичах і Микуленцях першого дня і другого у Тютькові та Золотниках. Прочанам, вантаж яких перевозитимуть окремо, видадуть ідентифікаційні браслети. Сьогодні у долині Змій неподалік села Саранчуки Бережанського району третій день духовного та фізичного вишколу для молоді під назвою «Лисоня». У ньому беруть участь 56 осіб. Є учасники із Тернопільської, Львівської, Київської, Херсонської, Хмельницької та Івано-Франківської областей. Організував табір Тернопільський осередок молодіжного націоналістичного конгресу. У програмі – інтелектуальні ігри, регбі, вечірні ватри. Триватиме табір до 7 липня, повідомив комендант табору Василь Панькевич. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з каналом ТТБ, щоб знати найважливіше. Побачимось!